Мої вітання усім глядачам 12 каналу. Ми продовжуємо тримати свій інформаційний фронт і розповідати вам більше корисної, саме корисної інформації. Адже якщо ви захочете зробити закордонний паспорт або раптом ви втратили свою ID-картку, як це зробити оперативно, швидко і наскільки взагалі оперативно працює ця система в Україні, зважаючи на подовження воєнного стану. Про ці та інші питання маємо нагоду розпитати у нашій студії в Ларисі Карпяк. Вона директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг у місті Луцьку. Мої вітання вам, пані Ларисо. Вітаю. Ви знаєте, не дарма сказала про те, що будемо надавати корисну інформацію ЦНАПу в місті Луцьку. Наскільки він зараз працює потужно, порівняно з тим, як працював ось на початку війни, коли майже всі послуги були призупинені, десь заморожені. Україна тільки вступила в повномасштабну війну, але маємо 3 місяці вже, як воюємо. Що у вас на фронті? Ну, Луцький ЦНАП працював, і в період військового стану ми ні на один день не закрили свою роботу, тому що було дуже багато проблем і питань, особливо в перші дні початку повномасштабної війни, щодо надання консультацій, роз'яснень. Так, в перші періоди воєнного стану було багато таких непорозумінь, тому що були закриті державні реєстри. І ряд державних послуг, які надавалися на загальнодержавних реєстрах, були призупинені. Одночасно ми мали можливість консультувати наших громадян, ми включали всі телефонні лінії, ми включали всі соціальні мережі, ми були на всіх багатофункціональних каналах зв'язку для того, щоб проінформувати наших мешканців, мешканців Луцької територіальної громади, всіх інших осіб про те, що вони можуть отримати у ЦНАПі, які послуги, і що їм далі діяти, яким чином будувати своє життєве кредо якесь на майбутнє для того, щоб отримати ті чи інші послуги, і от навіть те, що ви сказали, отримати якісь документи. Ми навіть самі не знаючи, ми виходили на всі міністерства, ми питали, запитували інформацію у них, що робити, як консультувати громадян. Це фактично перших 2-3 тижні була цілодобова робота нашого ЦНАПу, цілодобове функціонування нашої телефонної лінії гарячої міської ради, де ми змушені були надавати інформацію. Навіть ту, яку ми не знали, ми запитували в наших відвідувачів телефони. Ми спочатку з'ясовували самі, виходячи, як я вже сказала, на міністерство, і щоб мати можливість проконсультувати громадян, як діяти в тих чи інших випадках. Ну, ось, зрештою, 3 тижні минуло, а вже маємо і 3 місяці війни. Наскільки відновили роботу державні реєстри, ось зараз, і навіть от міграційна служба в нас вже в повному масштабі друкує паспорти останні місяці? Так, знаєте, надзвичайно приємно, що ми повноцінно на сьогодні відновили роботу, і те, що Державна міграційна служба активно дуже включилася в роботу, є в нас зараз сьогодні, станом на сьогодні, дуже багато вимушено переселених осіб, які втратили абсолютно всі документи. Є багато громадян, які в рамках військового стану хочуть виїхати за кордон. Майже місяць державний реєстр міграційної служби не працював, і ця послуга не надавала. Десь до квітня, так? Я так собі розумію. Так, от фактично квітень місяць не було надано ці послуги в повному обсязі. З травня місяця ми відновили цю роботу, кінець квітня, травень. І хочу сказати, що станом на сьогодні 1500 мешканців як нашої територіальної громади, так і з інших міст України, які зараз перебувають у місті Луцьку, замовляють в нас дану послугу. Паспорт закордонний. І українські, і закордони. Приємно відзначити, що зараз те, що раніше не можна було, вийшла відповідна постанова Кабінету міністрів, де таку послугу, як виготовлення ID-паспорта і паспорта громадянина України для виїзду за кордон, можна виготовити одночасно. Тобто, от дивіться, прийшла собі людина, в неї, наприклад, втрачений український паспорт і немає закордонного, або якась інша трапилась історія, це, наприклад, студент, він може собі одночасно зробити 2 документи за скільки часу? Термін який буде? Ну, на жаль, згідно чинного законодавства є визначені терміни. Терміновий закордонний паспорт виготовляється в термін до 7 робочих днів, нетерміновий до 20 робочих днів. Однак є нормативний документ, згідно якого терміни виготовлення надання адміністративних послуг на період військового стану є продовженим. І зараз ми маємо трошки затримки з виготовленням термінових і нетермінових паспортів. Фактично, терміновий біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон виготовляється в термін понад
до одного місяця і вартує 1085 гривень. Нетерміновий – 2 і більше місяців і вартує 790 гривень. На жаль, терміни порушуються, але ми все одно приймаємо документи, надаємо дану послугу. Попит дуже великий, надзвичайно великий. У нас, проблема, мабуть, з бланками через затримку. Ти знаєте, свого часу там ось київські спеціальні поліграфічні пункти не друкували так масово паспорти. За чим саме зараз ми маємо цей? Єдиний поліграф-комбінат в Україні, який друкує дані паспорти. Київ. І ви розумієте, так, Київ. І ви розумієте, що навіть доставка паспортів відбувається, якщо раніше там 2-3 рази в тиждень, то сьогодні один раз в тиждень іде. І це є певні затримки. Через пальне теж проблеми у них з логістикою виникли, я так розумію, правильно? На жаль, це не мої компетенції, я не можу дати відповіді на це запитання. Але ось терміни все ж таки місяць. І незважаючи на це, люди йдуть в чергу, яку стають, електронну чи живу, щоб, наприклад, у вас. Теж хочу зазначити, що на період військового часу електронна черга відключена. Ми працюємо щоденно, працюємо з 8 до 17 години. В день приймаємо 100 відвідувачів на подачу і, відповідно, 100 на видачу документів. Всі наші станції, які працюють, вони працюють в повному режимі. Намагаємося надати повну консультацію, повну інформацію для відвідувачів. Але, звичайно, що є проблеми. Є проблеми щодо, от як ви вже зазначили, по відновленню паспортів, які втрачені. Коли до нас приїжджають особи із окупованих територій і приїжджають взагалі без документів, отут відновлення українського паспорту є проблемним. Це найбільш така складна послуга, тому що треба встановити особу. Особа, яка приїжджає, в неї іноді немає ніяких документів. Це ні посвідчення водія, ніякого іншого. Біометричного паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Взагалі ні пенсійного, немає нічого. Там, умовно, ні так? Пенсійного, ні свідоцтва про шлюб. Відповідно, реєстри на даний час по Україні не працюють. І це треба встановити особу, відновити всі її там зв'язки, які були в шлюбі, не в шлюбі людина перебувала, ідентифікувати її. Це певний процес. І тут ми маємо найбільше таких нарікань, тому що ми розуміємо, що людина вибиралася з своєї домівки і не завжди мала можливість взяти документи, іноді в когось вони взагалі згоріли. І от така на даний час є проблема. І от тут якраз може бути терміни дійсно, що і 2-3 місяці для встановлення особи. Особливо це деокуповані території. А ось дивіться, є така певна процедура, і вона, знову ж таки, роз'яснена є в інтернеті. Для тих, хто, наприклад, от знає, що він втратив документи, згубив їх, добирався потягом десь в машині, в сумці. Він має звертатися до поліції. Ось перший один із кроків – це звернутися до поліції про втрату документів. Це якщо було викрадення. Якщо було викрадення, щоб людина була певна, що її документами ніхто не скористується. Якщо людина знає, що вони згоріли, чи вони залишилися там, на окупованій території, то тоді не потрібно звертатися. Але ж вони можуть бути викраденими і тими, хто зайде в ті помешкання, ми собі це розуміємо. Це просто людина, щоб застрахувати саму себе, може звертатися до правоохоронних органів. Люди, взагалі ті, які в нас переселилися сюди, а ми знаємо, що область прийняла 67 тисяч людей, тобто область 67, ну плюс-мінус Луцьк понад 20 тисяч, знають от до вас дорогу, вже протоптали собі ось таку стежку, що вони можуть там і прописку відновитися, тобто про народження, там якісь інші документи? Так, знають, в нас дуже широка така інформаційна компанія. Ми маємо свої сторінки в соціальних мережах і на Фейсбуці постійно повідомляємо інформацію про те, яким чином це можна зробити. Цілодобово, як я вже сказала, працює в нас гаряча лінія міської ради 1580, куди можна зателефонувати, отримати повністю всю інформацію. Хоча іноді теж можу зазначити, що люди приходять і нарікають на те, що мені не сказали. Наприклад, мама, яка хоче виготовити дитині паспорт, не повідомляє, що вона є одинокою мамою. І не бере з собою на момент подачі витяг про те, що вона одинока мама. Приходить, мені не сказали. Іноді наші люди не кажуть, що там я перебуваю на даний час у розлученні, але в мене рішення суду немає. Я в шлюбі, я не в шлюбі. Дуже багато є таких ситуацій, коли людина хоче відновити український паспорт, а свідоцтво про шлюб або про народження видано ще СРСР, і воно на російській мові. Відповідно, його треба зробити переклад.
Без цього ми не можемо прийняти документи. Тобто, буває багато таких індивідуальних випадків, до яких треба інформувати, ну, і нас, щоб ми правильно проконсультували, і, відповідно, громадянам знати, що є індивідуальні випадки, які треба застосовувати і в які надавати певні роз'яснення. От ще один момент, про який теж говорила міграційна служба, це момент про вклеювання дитячих фотографій в закордонний паспорт, чи то нинішнього зразка, чи то старого, щоб їхати за кордон. У зв'язку з чим так оптимізували два в одному паспорт дитячий і дорослий, свого часу, от довгий час цього не було. Діти вже з народження мали фактично біометрію. От що тепер з цією фотографією, з цим вклеюванням? Це якраз послуга міграційної служби, послугу таку ЦНАП не надає, але хочу повідомити, що зараз вже ця послуга як така не діє, тому що вклейка фотографії у паспорт батьків, вона не є правом для виїзду за кордон. Вже зараз, знову ж таки, враховую, це був на період, коли не надавалась дана послуга по виготовленню документів. Зараз уже ця послуга надається, і батьки зобов'язані виготовити дитині паспорт для виїзду за кордон. Тобто, фактично, ось березень-квітень ми чули масово, що люди везли дітей і користувалися такою спрощеною формою. В біометрію вклеювали фотографії. Але ця послуга була дійсна тільки для Польщі. В інші країни по вклеюванні не можна було їхати. Взагалі, з народження, це з якого віку дитина має для перетину? Зразу з одного дня, і даний паспорт буде дійсний на 4 роки. На 4 роки. От що стосується наших студентів? Ми всі розуміємо, що вони зараз для того, щоб складати ЗНО, як це було того року для вступу у ВИШ, мали обов'язково мати ID-картку. Ну, правильно? Так. Навіть для реєстрації. Зараз це той мультипредметний тест. Вищі, я розумію, будуть приймати онлайн-документи якось. Не буде такої прямої співбесіди. Що тут з документами для тих, хто буде вступати в Україні? Всі ті майбутні студенти, які мають бажання поповнити лави студентські, вони повинні були з 1 січня по 19 квітня зареєструватись онлайн для проходження тестів. Відповідно, і виготовити ID-паспорти. Зараз є така можливість виготовити паспорти і для здачі оцих національних тестів. Вони повинні пред'явити виклик, який вони замовляли онлайн, і свій ID-паспорт. І все воно буде теж плюс-мінус за місяць виготовлятися. Так. Хто не встиг, до середини липня, якщо я не помиляюся, мультипредметний тест, ще є час, аби подати документи і зробити. Чи діє ось ця система, коли видають талончики з номером? От всі, хто приходили, раніше цим користувалися і реєструвалися на ту чи іншу послугу у ваших операторів. Це залишилося? Так. Тобто є оця система залишилася. Немає онлайн-черги, коли записувалися через мережу, аби стати на ту чи іншу послугу. От щодо прописки, виписки, ось різних цих моментів, тому що розуміємо, що з реєстрацією місця перебування теж можуть бути різні нюанси. Чи все тут в силі? Ну, станом на період запровадження в Україні військового стану, якраз реєстрація і зняття з реєстрації місця перебування, проживання особи не надається дана послуга. Знімаються з реєстрації тільки померлі особи. Навіть новонароджені діти, які є, які колись нас користувались послугою «Є-малятко», не можуть скористатися даною послугою на період військового стану. Але всі громадяни України, які от навіть те, що ми сказали, випускники наших навчальних закладів, вони можуть виготовити паспорт, якщо вони не зареєстровані, вони можуть виготовити паспорт без реєстрації. Хоча, звичайно, це є порушення законодавства, тому що ми досить часто стикаємося з ситуаціями, коли дитина народжена 2 роки тому, але вона не зареєстрована. Коли дитині, наприклад, 14 років, а вона 4 роки не зареєстрована ні за яким місцем проживання. Тобто батьки десь свідомо, несвідомо порушують чинне законодавство. Ну, але, на жаль, ми маємо те, що маємо. Однак паспорти дітям, ID-паспорти будуть виготовлені незалежно від того, чи є реєстрація місця дитини, чи немає. А ось, до речі, ось ця послуга, яка зараз відсутня, так, тимчасово щодо пропискою і випуску, може повпливати на субсидію? От ми знаємо, що зараз усі активно за травень подавали свої документи на продовження субсидії на наступний період. Як ви думаєте? Я думаю, що так, тому що там залежить від реєстрації або зняття з реєстрації на період подання заяви. Але ще хочу зараз зазначити, що з 1 червня відновлена така послуга, як надання витягу з держави
державного реєстру міграції, державний демографічний реєстр. Тобто, якщо раніше ми видавали довідку про підтвердження реєстрації, то тепер буде загальнодержавний витяг. І ми будемо бачити громадян по всій Україні. Чи це Харків, чи це Дніпропетровськ, чи це Київ, буде надаватися єдиний витяг з державного демографічного реєстру. І у нас вже ця послуга діє у Луцькому ЦНАПі, запроваджена. Буквально десь 25 осіб вже скористались даної послуги. Ну, от дивіться, ще один був момент, от якраз це стосується вже не субсидії, а просто житлово-комунальних послуг з 5 по 5 червня. З 1 по 5 червня ЦНАП приймав документи для отримання компенсацій витрат на житлово-комунальні послуги тим громадянам, хто прихистив у себе переселенців. Що тут? Хто не встиг подати ці документи? Хто не знав, що таке відбувається? Як цей механізм був з поверненням? Згідно постанови чітко прописано, що ЦНАП або орган, на який покладено дані повноваження, приймає документи з 1 по 5 травня. Це власник, який у себе прихистив там зареєстрованих, офіційно зареєстрованих осіб в департаменті соціальної політики, як вимушено переселені особи, зобов'язаний подати інформацію, скільки осіб в нього проживає, з якого періоду, по який період. Потім він зобов'язаний подати інформацію про зняття їх або вибуття їх в інше місце, якщо вони виїжджають. І за кожну особу за один день власник отримує 14 гривень 77 копійок. Тобто, хто не встиг подати ось цей момент, в той проміжок часу? Тут, згідно постанови, ми передаємо ці дані відповідно до військової адміністрації нашої Волинської. Вони до 12-го готують списки і подають відповідно до міністерства, де там ідуть централізовані виплати. Є чітко встановлені межі. До Міністерства соціальної політики, так, як розумію, це все туди направляється. Свого часу працювала у ЦНАПі функція як відновлення або ж коли закінчується термін водійських прав. От тут щось. Що змінилося з цим? Станом на зараз нічого не змінилось. Ми продовжуємо надавати послуги щодо відновлення водійських прав. Єдина є вимога, що для чоловіків має бути обов'язково військовий квиток. А без військового квитка, наприклад, хтось втратив ті водійські права? Або є пільги, якщо людина інвалід, там, чи, все одно пільги є, вони задекларовані в людини, вона може пред'явити свої статус для того, щоб відновити дане посвідчення, і медична довідка із зазначенням групи крові. Зараз це популярна послуга? Дуже популярна послуга. Хочу зазначити, що крім того, навіть не дивлячись на те, що фінансова криза і в країні, і в нас сьогодні 3-4 послуги надається щодо реєстрації нових транспортних засобів. Це нові автомобілі з салона. Якщо до періоду військового стану у нас така послуга могла надаватись один раз 2-3 місяці, то сьогодні 3-4 в день. Ого! Ви знаєте, так часом, коли читаєш про навпаки такий повний занепад, знаєте, щодо економіки і кишень наших громадян, то тут зовсім інша ситуація. Але дуже приємно, тому що це дають надходження у пенсійний фонд, міський бюджет, і таким чином має можливість поповнювати державну казну. Так, тим паче, якщо ця автівка куплена і сплачені куплена тут, у Луцьку, безпосередньо на місці в автосалоні, зрозуміло, це ще чиїсь робочі місця. Є такий приємний момент, як одруження в період воєнного стану, воно залишається. Воно нікуди не зникло. Люди народжуються, одружуються, є малятко, я так розумію, теж послуга, вона залишається все одно ж. Є так, малятко. Дані послуги є малятко, послуга діє, але можна її замовляти тільки через портал Дію. Адміністратори ЦНАПу допомагають відвідувачам, які звертаються до нас, навіть і на своїх смартфонах, айфонах, замовити дану послугу і скористатись. Єдине, що, як я вже зазначала, в даній послузі, крім видачі свідоцтва про народження, присвоєння ідентифікаційного коду, унікального запису в реєстрі, немає реєстрації місця проживання. Все решта надається, якщо це багатодітна сім'я, народження третьої дитини, посвідчення багатодітної сім'ї теж замовляється. От, але через портал Дія, і якщо відвідувач не може вдома самостійно це зареєструватися, то ми йому допомагаємо.
А щодо одружень, взагалі, що одруження... тут, яка тут статистика, ситуація? І чи є ці онлайн-одруження? Чи можна одружитися з кимось із одним, а другий, наприклад, дасть згоду по телефону? Як тут ви дивитесь на цю ситуацію? Так, хочу сказати, що якраз от, знову ж таки, в цей останній час у нас якийсь бум такий послуг, і досить приємно, що дуже багато шлюбів. Єдине, що ЦНАП не має доступу до реєстру, але ми маємо можливість в паперовому варіанті приймати дані документи, передаємо їх в наше відділення юстиції, або якщо ми називаємо в РАЦ, вони опрацьовують і заносять це в систему. В системі просто воно буде відображатися на наступний місяць. Але паперове свідоцтво про реєстрацію шлюбу наші замовники отримують відразу. Навіть приємно зазначити, що вчора в нас одружилося 4 пари. Одна з них була, це представники Національної гвардії. Прийшли, мабуть, більше 30 саме представників, побратимів. Вони так щиро, гарно вітали. Послуга надається протягом одного дня. Це дуже приємно. Для військових є знижка? Для військових вона є безкоштовною. Тобто, якщо один із них військовослужбовець. Є військовослужбовцем. І навіть можна надавати послугу, якщо хтось перебуває зараз у зоні бойових дій і приходить хтось одним із членів подружжя, або і навіть іноді можна цю послугу зареєструвати, якщо двох представників перебуває у зоні військових дій, але командир завірив їхні наміри укласти шлюб, ми приймаємо такі звернення, реєструємо і... А було вже таке, до речі, що хтось один був тут, а от чоловік боронив Україну? Були. Це, напевно, найбільш такий момент, тут, як відчути це одруження, коли воно, так знаєте, на лінії вогню фактично? Ви знаєте, що оті сім'ї, які приходять, які перебувають там, вони трошечки інші. Для них це процедура така приємна, але вони на неї дивляться як на... Обов'язок? Не на обов'язок, а як на бажання узаконити, тому що люди бачать те, що відбувається там. Ми сьогодні в нас трошечки маємо спокійніші якісь процеси перебування, ми не буваємо там, і це дуже трепетно. Це дуже трепетно, це щемно, і ті дружини, які приходять, ну, вони героїчні. Чи є ось те, що було раніше до війни, ви знаєте, оці всі пишні сукні і моменти, весілля тепер радше в вишиванках і в простіших строях? Радше в вишиванках і військовій формі. І в нас і до військового часу були різні шлюби, укладалися. Хтось приходив в спортивному, хтось приходив в кросівках, хтось в джинсах, хтось в білих сукнях і хотіли гарне фото. В нас є облаштована кімната для гарних урочистостей, для того, щоб зробити пам'ятну фотосесію для молодят. От. А хтось просто приходить для того, щоб отримати документ, так як це є в інших західних країнах, а потім свої церемонії проводять в інших. А от зараз якраз в період військового стану ми бачимо, що молоді подружжя, які звертаються, для них це, ну, щемна мить просто. От одразу для тих, хто захоче стати на рушничок щастя, як це швидко можна зробити, як довго розглядають процедури приймання цих документів, от як це? Якщо в документах все гаразд, протягом одного дня. Навіть продовж одного дня. Приїхав на ротацію чоловік, за один день можна побратися і дати присягу на вірність. Ми ж надаємо відразу комплексну послугу, якщо дружина змінює прізвище, ми відразу надаємо послугу щодо подачі документів на ID-паспорт. На зміну прізвища. Через місяць буде вона вже під тим іменем, чи хлопець захищає Україну. І відразу на біометричний паспорт для виїзду за кордон. Ви знаєте, на сам кінець, я знаю, що всю роботу, яка стосується документів і ось всіх процедур різних міністерств і напрямків, ви поєднуєте з волонтерською роботою і працюєте координатором центрального пункту волонтерського, який діє в нашому місті. Чи не важко поєднувати одне з іншим? Тому що на сторінці ЦНАПу у Фейсбуці, хто хоче зайде подивитися, постійно є новини про координаційний центр. Ви знаєте, наш Луцький центральний пункт, який був створений за ініціативи міського голови Ігоря Поліщука, який запрацював фактично з першого дня війни, він якось покликав, мабуть, всіх, хто хотів долучитися. Враховуючи те, що я сказала, що в нас були відключені певні реєстри, і працівники ЦНАПу не надавали послуги, ми всі
пішли туди, до пункту, для того, щоб якось себе реалізувати і якось знайтися в той час і бути потрібним людям. Надзвичайно було відразу важко, ми не знали, що ми робимо, як ми робимо. Це було холодно, це були такі... Але ми розуміли, що ми робимо для когось необхідну роботу. Це благодійництво. Нам надходила допомога з різних країн. Ми вишуковували шляхи, можливі шляхи доставки тої самої необхідної допомоги для наших хлопців, для наших захисників. Це і продукти, це і військовий одяг, це і амуніція, це і навіть моральна підтримка, навіть те, що ми організували роботу таким чином, що нам дітки приносять малюнки, побажання, якісь наліпки для наших військових, якісь символи, і ми їх передавали на передову, які дуже підтримували хлопців. Просто це якось все було поєднано, і ви знаєте, що зараз я все-таки... аналізуючи свою роботу і своїх колег, бачу, що можна все в житті поєднувати, було б лише бажання. І коли ти бачиш, що те, що ти робиш, десь потрібне, хоча іноді теж замислююся, що ми ще мало робимо, що можемо більше. Ось так, кожен сьогодні залишається в Україні на тому фронті, на якому він найважливіший. Саме цим ми можемо сьогодні наближати перемогу. Сьогодні ж у студії говорили з Ларисою Карпяк, вона директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг у місті Луцьку. Дякую вам за ефір і за інформацію. Дякую вам. Усім глядачам по тобі екрану бережіть один одного, працюємо там, де можемо нині працювати. Як я вже казала, тільки так спільно перемога буде за нами.